Анастасія Збродова, журналістка і волонтерка. Вона неодноразово бувала на сході нашої країни. Для чого, до кого і з ким вона туди їздила? А ще, що вона відчувала як волонтерка і бачила як журналістка, розпитаємо у Анастасії. Добрий день, слава Україні! Героям слава, вітаю! Анастасія, ти пам'ятаєш свій перший раз, коли ти поїхала у зону бойових дій? Так, вперше я поїхала у 21-му році. Це була Авдіївка, Мар'їнка, Маріуполь, Курахове. Тоді, я пам'ятаю, ми їхали потягом до Лисичанська, і ми заїжджали коли в Луганську область. Вперше моя була думка, наскільки там було гарно. Там були хвойні ліси. Я з Дражнянщини, і там в мене я якраз живу біля хвойного лісу. І це для мене було чітке відчуття, що я вдома. Я коли заїжджала в Луганську область, в мене таке, я думала, зараз будуть все от те, що стереотипно я думала до цього, що це там шахти, тільки степи, посуха якась. А насправді все було зелене, хвойне, гарне. В мене було відчуття, що я вдома. Це природа зустрічала вас так, а люди? Ну, там було чітке відчуття, що це війна. Там я бачила багато військових. Там не можна було вже фотографувати залізничні вокзали, могли до тебе вже підходити і так дивитися з острахом. Якщо тут я в Хмельницькому звикла, що ми що хочемо, де фотографуємо, знімаємо, то там військові могли підходити, робити зауваження. І ну якось так. Але я би не сказала, що відчувалася в людей тривога. Люди були звичні, нормальні. Зі мною, до речі, там в кав'ярні в Лисичанську, я пам'ятаю, от перше враження, це був вокзал Лисичанська. Зі мною говорили українською, робили мені каву. Це той Лисичанськ, який зараз майже зруйнований. А з якою метою ти їздила перший раз? Ми знімали документальний фільм про нашого загиблого розвідника Максима Яровця. Він загинув поблизу Троїцького. Раніше була інформація, що це була Мар'їнка, тому ми хотіли записати військових, які зараз знаходяться в Мар'їнці, і показати цією частиною, що війна триває. Бо Максим загинув, і ми там, ну, родичі відповідно живуть у Хмельницькому, то ось цю частину про те, що він загинув, ми зняли в Хмельницькому, але хотіли показати, що зараз війна триває, і там досі є захисники, які жертвують своїм життям. А коли ти поїхала вже як волонтерка, чи ти це все поєднувала? Завжди поєдную, так якось виходить логічніше і більш виправданіше. Ми їхали тоді, до речі, теж як волонтери за свої гроші. Я пам'ятаю, що в понеділок я отримала зарплату, і вівторок ми поїхали цим потягом в Лисичанськ. Ми тоді, до речі, військовим теж завезли. Ну, це таке було смаколики, але фільми знімали теж як волонтери за свої гроші, теж чисто на чистій ініціативі. Перший раз виходить вже, типу, як лише волонтерка. Я поїхала 1 березня у Київ. 22-го року. І насправді я жалію, що ми тоді не фіксували нічого в Києві практично. Можливо, не до того було? Було справді не до того. Було не до того, я пофотографувала, але ми нічого не записали. Тоді, хоча могли, ми були у добровольчого батальйону ОУН, ми тоді привезли їм допомогу, і треба було записати історії бійців, тому що велика частина з них вже загинули, і це була би як пам'ять. У мене, ну, є фотографії. Не будемо зараз згадувати геть усі твої поїздки, бо їх, напевно, було багато. Скільки ти раз бувала там? Я не рахувала. В середньому ми їздимо десь двічі на місяць. Ну, буває, що раз на місяць, буває три рази на місяць. В середньому двічі на місяць. Як змінилося, можливо, твоє чи то ставлення, чи твої емоції, які ти переживаєш, от якщо згадувати першу поїздку і решта, що змінювалося в тобі? Якщо сказати про мої цінності, цінності не змінилися. Ну, перше, от, що в мене там змінилося, от, якщо брати першу поїздку, я заїхала і я бачила хвойні ліси і соняшники. Були різні люди, але були і приємні люди. І ось крайня поїздка така сама. Я сприймаю Донецьку або Луганську область так само, як дім свій. У мене немає такого там схід, захід. Ну, реально, я заїжджаю туди, мені там комфортно. От я бачила трошки більше року, а саме 7 липня,
2022 року ти написала: «Я думала, що я загартована. Ні, я не можу змиритися». Чи можеш ти якось інакше зараз сказати? І чому ти це написала тоді, якщо пам'ятаєш, скажи. Ні, на жаль, я не можу по-іншому сказати. Так. Досі бувають речі, які я не хочу приймати. Це якщо говорити, чого діти зараз без батьків, так. Серед... Да, це дійсно дуже тяжко. Тоді давай про крайню... Я зараз кажу. Скажи. 7 липня, якщо я не помиляюсь, був якийсь ще один приліт. Досі є речі, які я не можу прийняти, я не хочу це приймати. Наприклад, коли я бачу просто, у мене така робота, я спілкуюся часто з вдовами загиблих, наприклад, і з їхніми дітьми. В нас зараз в Хмельницькому багато є переселенців, і там люди приїхали з Маріуполя або Запорізької області. І я вже знаю там лише вдову і її дитину, наприклад. І ми з ними познайомилися, коли вони ставили прапорці, бо тіла їхнього чоловіка немає і, може, і не буде. І коли я бачу, як маленька дитина ставить і підписаний прапор, коли вона втратила свій будинок, коли вона втратила свою дитинство, і дитинство, в неї немає там, ну, для мене там мій дім і моє рідне село, це дуже для мене там щемко і важливо. І коли я розумію, що дитина сюди приїхала, вона втратила реально свої дитячі спогади, вона втратила батька, і вона не має куди навіть прийти на могилу. Буває, що я на похороні і бачу, що діти прощаються своїми татами, коли хлопчик маленький сидить в вишитій сорочці, ховає свого тата. Ну, це неможливо прийняти. І не знаю, тут я не знаю, як свої там емоції якось. І загартуватися в цьому сенсі неможливо. Неможливо. Крайня твоя поїздка, яка була мета, чим ти займалася, можливо, з ким ти цю поїздку робила? У мене була мрія поспілкуватися з людьми, які займаються саме пошуком загиблих. Я до повномасштабного вторгнення дивилася, цікавилася війною, дивилася документальні фільми, наприклад, про пошук тіл після Іловайської трагедії. Я розуміла, наскільки це важливо, бо, знову ж таки, я спілкувалася з рідними, які втрачали своїх рідних і добивалися або повернення тіл, або з тими, хто так і не поховав своїх рідних людей. І мені було цікаво розказати, тому що я розуміла, наскільки це реально важливо. І випадково, але я так кажу, що насправді всі випадковості не випадкові. Я була в травні в Богородичному, там була річниця звільнення цієї території, і я побачила машину пошук 200-х. Там я познайомилася з людьми, і ми домовилися, що найближчим часом ми приїдемо і знімемо такий матеріал. Ми їхали теж за свої гроші, їхали з волонтеркою, яка там працює на цій території. Ми їхали з оператором, ми працювали на Лиманському напрямку, і ще не пам'ятаю, де там нас просто возили, в якомусь там селі ми були. І на Лиманському напрямку ми зняли в наш матеріал, коли розкопки тіла загиблого російського військового, він згорів в будинку, і там були вже прям одні кісточки. І його збирали, для чого це робити, аби відбувався обмін тілами загиблих військових. Потім ми зняли таку частину, пошуковці знайшли 12 тіл вагнерів, які воювали на Бахмутському напрямку. Тут були тіла з плоттю, якщо до цього це були лише залишки, попіл і кістки, то там прям було видно, що це залишки від людського тіла. Ну, да. Це були такі різкі контрасти. Ми були в якомусь неймовірно мальовничому місті. Якщо там уявити Україну, от вона от така, дуже було гарно. Я була прямо в місті, де було дуже багато квітів, і вони так пахли, що в роті реально було солодко. Водночас був контрастний запах оцих вагнерів. Це теж цей запах ні з чим не порівняти. Він не
Він не такий, як мертвий. Розкладалися тіла. Так, так. Там вже були процеси, там були загиблі там, з березня, з квітня. І ось ці такі контрасти, цей такий насичений запах квітів, меду, от прям, і запахом тих трупів. Там взагалі дуже тісно переплітається життя і смерть. Зараз на якому етапі створення цього фільму? Ми монтуємо вже. Угу. І, в принципі, інтерв'ю ми вже відібрали. Угу. А з якою метою взагалі ви хочете це зробити? Для мене взагалі важливо документувати зараз злочини росіян. І багато матеріалів, небагато в більшості, 9 з 10, те, що ми зняли, ми ще не змонтували і не публікували. То немає часу, то в нас, ну, ми монтуємо самі, ну, ми працюємо ще десь там на інших роботах, а це ми робимо собі в YouTube-канал. І, по-перше, я вважаю, що це важливо зберегти. Зараз собі в YouTube-канал. Який це канал? Док Продакшн, док не лікар, а документальний. Угу. Називається. А це волонтерська якась проєкт волонтерський? Ну так, це я і оператор. Просто ми хотіли показувати війну без редактури, так як бачимо ми її, так як ми її відчуваємо, так як ми її розуміємо, щоб нас ніхто не правив, той, хто не був безпосередньо там. З тими наративами, які ми хочемо закласти, з тими сенсами, якими ми хочемо, так як ми відчуваємо ту ситуацію, бо я думаю, що краще нас, там, редактор, який був би безпосередньо в Хмельницькому, його би не відчув. Ти сказала, що хочеш це якось зберегти, ну, свої враження, те, що ти бачила, зафільмувати. А чи не виникала в тебе думка записати, написати книгу, навіть якісь короткі оповідання? В тебе, напевно, багато є історій, багато речей, які ти би хотіла розказати багатьом людям. Я би хотіла, я навіть часом записую якісь коротенькі думки. Чого я зараз так не пишу? Зараз в мене ще такий, як ніби оголений нерв, і я не зможу це. Насправді, я вважаю, що ми не про всі речі маємо озвучувати не загал, тому що зараз нам важливо мотивувати. Попри все, нам важливо мотивувати. Якщо нам говорити про втрати, це, ну, війна, це для війна для мене це взагалі дорівнює смерті. Це найгірше, що може бути зараз. І писати дуже зараз оптимістично і мотиваційно, насправді, мені буде важко. А я би хотіла, щоб це була книга якась така про героїзм, про те, що нас це все-таки загартувало. Таки загартувало. Ну, я тобі бажаю, щоб в тебе знайшлися сили і далі робити ту справу, яку ти почала в 21-му році. І щоб врешті-решт в тебе була і нагода, і змога все це записати, стати автором, напевно, потрібної цікавої книги.